Вітаю вас. Ми продовжуємо наш інформаційний марафон, організований усіма провідними українськими телеканалами. На цей раз, як бачите, з укриття. Це наш перший історичний ефір. Звідси ми не залишаємо вас без інформації. Так сталося, що у Києві цими хвилинами пролунало кілька вибухів. Ми змушені були за сигналом тривоги, сирени, спуститись в укриття. І я зачитаю кілька останніх новин на цю хвилину. Вже відомо, що президент України Володимир Зеленський назвав умову для перемовин щодо перемир'я з Росією – припинити бомбардування. Про це президент Зеленський заявив в інтерв'ю міжнародній новинній агенції Reuters. Пряма мова президента – треба принаймні припинити бомбардування людей. Просто бомбардування припинити і після цього сісти за стіл перемовин. Зеленський сказав, що наразі російські окупанти здійснюють бомбардування цивільних об'єктів у великих містах України, щоб делегація російських загарбників мала змогу тиснути на Україну на перемовинах, а не вести раціональні та зважені дискусії щодо перемир'я. Президент також подякував урядам країн-членів НАТО за надання збройної та фінансової підтримки. Проте він виразив жаль, що уряди Заходу не запропонували превентивні санкції проти Росії до початку вторгнення. На його думку, якби Захід запровадив пакет суворих санкцій до початку вторгнення російських військ в Україну, скоріше за все, повномасштабної війни з Україною не сталося б. Зеленський попередив західні уряди, що вони захищають самих себе, допомагаючи Україні, бо в разі перемоги російських окупантів їм доведеться мати справу із загрозою російського вторгнення власноруч. Проте президент каже, крім збройної підтримки, Україна потребує, аби НАТО закрили небо над Україною. І друга свіжа новина також повідомили у нашій розвідці, що Збройні сили України знищили кадирівців, що планували вбити президента України Володимира Зеленського. Про це стало відомо останніми хвилинами. Наразі ми ще налаштовуємо роботу нашої цієї підземної студії. Також щодо попередньої новини, яку я вже озвучив, щодо знищення кадирівців, які планували вбивство нашого президента, стало відомо, що ключову роль в операції РФ проти України було відведено захопленню Києва та фізичній ліквідації вищого керівництва країни, включаючи президента. Виконання найбруднішої роботи Путін доручив главі Чечні Рамзану Кадирову і під час зустрічі 3 лютого 2022-го особисто проінструктував його. Завданням чеченців було знищення, зробити зачистку Києва, фізично ліквідувати українську владу. Після цього в Грозному терміново було утворено ударне угруповання на чолі з помічником Кадирова по силовому блоку Данилом Мартиновим. Відомо, що цю групу на Київщині вже наші захисники ліквідували. Ми ще налаштовуємо роботу цієї студії. Наразі я передаю слово своєму колезі.